Барсик, він же топік Віктора Васильовича, який лохматий, побіг десь. Це смирічка наша, Алкостоп, село. І Васильович десь ховається, усе і пасе. Який він барсик? Він топік? Чи барсик теж вже? О, ти вже постригся? Де твої гусі? Хлопець понура, а ти індиків пасеш? Добрий день. О, оце зачіска чудова. Давай, познімайте трохи. Привіт. Да, привіт, атлету передавай. О, пасе. О, динамівці. О, давай паси, паси, будемо їсти. На осінь буде. Що тут в селі? Помаленьку. Картопля росте. Приїхав картоплю сапати. Я приїхав, да, попрацюю трохи. Що там, передавай привіт всім, де піду. Ввечері буду їхати, поработаю трохи. Привіт. Для атлета. Да, все, щасливо. Ой, який гарний. А скільки би приходилось? 5-15. Ой, там, ти бачиш, який господар, бля.